спортивній базі «Совіньйон» пройшов турнір з баскетболу серед дітей Київського району. По завершенню ігор найкращі спортсмени були нагороджені медалями. Як зазначає один з організаторів, спорт навчає дітей долати труднощі та перемагати. Сегодня мы проводим баскетбольный турнир для детей Киевского района. Совместно общественная организация «Варяг» с благотворительным фондом «Сделаем добро вместе». Цель – это популяризация спорта, популяризация идей спортивных, а также воспитание подрастающего поколения. На цьому чемпіонаті було 4 баскетбольні команди. Директор спортивної школи імені Олександра Білостіного розповіла, що діти навіть в умовах пандемії продовжували тренуватися. Баскетбол – популярний вид спорту в нашому регіоні, тому чимало дітлахів приходить до секцій у юному віці. Баскетбол очень популярный вид спорта в Одессе и вообще в Украине в частности. И благодаря благотворительному фонду «Варяг» и Филиппу Минаеву мы смогли организовать такой праздник баскетбола и для детей, и для родителей, потому что это самые маленькие участники, и они очень стараются, а родители им в этом помогают. Кожен тренер має свій алгоритм для створення чемпіона, адже успіх спортсмена напряму залежить від людини, яка його до цього готувала не один місяць. Це тяжкий, кропотливий труд, як і тренерів, так і батьків, тому що це завжди складна робота. Родителям большое всегда спасибо, мы выражаем и благодарность за то, что они верят в своих тренеров, доверяют нам своих детей. Причем доверяют не только в спортивном плане, но и в плане воспитания и взращивания их как хороших людей. Самі ж маленькі спортсмени були задоволені процесом змагань та тим, що вони обрали саме баскетбол. Очень захватывающие эмоции. Я не могу описать это. Я пошел по стопам своего брата, потому что мне очень нравился баскетбол, и я хотел развиваться и становиться как Майкл Джордан. Мне нравится заниматься спортом, потому что это здоровье.